Слава Україні! Триває 321 доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Для підтримання наступу та поповнення втрат в живій силі противник продовжує здійснювати заходи з мобілізації. Ворог не припиняє завдавати ракетні та авіаційні удари, здійснювати артилерійські обстріли по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення на всій території України, тим самим порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби противник завдав 2 ракетних удари та здійснив 7 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, в тому числі по цивільній інфраструктурі Донецької та Херсонської областей. Загроза завдання ворогам авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. Противник продовжує здійснювати обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж усієї лінії зіткнення. На Сіверському напрямку обстрілів з мінометів та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Синьківка Чернігівської області та Покровка Сумської області. На Слобожанському напрямку противник здійснив обстріли позицій наших військ в районах 13 населених пунктів, зокрема Соснівка, Зелене, Вовчанськ, Хатня, Красне Перше та Дворічна Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Вільшана, Орлянка, Кислівка, Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Луганської області. На Лиманському напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Макіївка, Невське, Червонопопівка, Луганської області та Терни і Серебрянка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів позицій наших військ в районах населених пунктів Білогорівка, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Дружба, Парасковіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Веселе, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії позиції Сил оборони України в районах населених пунктів Времівка, Велика Новосілка, Вугледар Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії позицій наших військ та цивільної інфраструктури в районах 18 населених пунктів, зокрема Вільне Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Залізничне, Гуляйполе, Степове, Щербаки, Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку противник не припиняє здійснювати обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Від артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура 12 населених пунктів, зокрема Антонівка, Веселе, Дучани, Миловета, Золота Балка Херсонської області і міста Херсон. Є постраждалі серед мирних мешканців. Противник продовжує зазнавати втрат. За наявною інформацією, лікарні в місті Бердянськ Запорізької області переповнені пораненими, тому російські окупаційні війська за останній тиждень облаштували ще додатково 3 військових шпиталі. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також 4 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу здійснили вогневе ураження 2 пунктів управління, 2 позиції ракетних військ і артилерії та 5 районів зосередження живої сили та військової техніки російських загарбників. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!